Сбивают, ебаный урод, блядь. Сбивают, нахуй. Это российские вертолеты, что ли? Ну, дивись, блядь. Хуяк, сбил одного, упал, блядь. Ты упал? Да, вон, блядь. Вы представляете, ребятка, что творится? Парим отсюда, ладно. Они едут на работу. Вон, блядь, рядом загорелся, нахуй. Хуярит, блядь. Ребята, это ребята. Российские, че не, блядь? Что-то не видно. Без всяких, нахуй. Не без видно. Всяких опознавальных знаков. Ничего не видно, блядь. Ну, один, блядь, впал точно, да? Да. Ребята сверху хуярят, он стоят, не хуярят. Он что, пішов один, блядь, туда? Значит, це російський, дійсно. Що ми далі робимо? Низько йдуть, йдемо на роботу. Ребята хуярили оттуда зверху, блядь, стояли. Що ви тут, блядь? Ребята, ну ви извините, туди їхати, блядь, я хуй його знаю. Блядь, вони розкидають. Вони їбанувся. Да, це російський, блядь. Це російський, блядь, вертольот. Що нам їхати, блядь? Низько йдуть. Низько йдуть спеціально. А звідки ж ми зайшли? З Чернігова, блядь. З Чернігова, да. Ребята, давайте десь нахуй ми станемо не серед дороги, блядь. Ні, ну зараз він останній проходить. Інформація, так. Ой, ой, ой. Ну вони пішли на воїнські частини, на Гостомель пішли. І теплові ловушки викидають. Так, да, теплові ловушки, це по-любому вони російські. По-любому. Дивіться, хуярять, хуярять, хуярять оттуда. Ребят, давайте, блядь, станемо нахуй, щоб нас давай, не бачили. Давай, а то ви так, блядь, не стали, блядь, серед дороги, нахуй, що, блядь, нахуй, блядь. Опа, другий полетів. Загорівся, блядь, ще один. Загорівся? Так, да, запіздючий, блядь. Отлично. Люди щось їбало, блядь. Падають самолетики, блядь, вертольоти. Опа. Це наше ПВО чи що?